це я вляпалася. Тобі зі мною погано? Ти що, ні. Я кохаю тебе. Але ж скільки це може продовжуватися? Якщо дізнаються, що ми разом, ти ж сам знаєш, мене звільнять. Та ну, ти перебільшуєш. Ти погано знаєш нашого генерального. Ну, тоді у мене є гарна ідея. Яка? Давай одружимось. Народимо дітей, і ти більше не будеш хвилюватись через роботу. Який ти швидкий. Я подумаю. Світлана познайомилася з Антоном кілька місяців тому, і між ними спалахнув пристрасний роман. Але хлопець працював у фірмі конкурентів, що не схвалювало керівництво Світлани. Проте молоді люди були щасливі разом, і Антон навіть запропонував дівчині вийти за нього заміж. Та коли в момент зізнання Світлана не побачила відображення коханого у дзеркалі, вона подумала, що це поганий знак, і приїхала до бабусі. Вже 2 місяці таємно зустрічаюся з хлопцем. Він юрист, працює на конкурентів. А це фірма колишньої дружини нашого директора. І якщо він дізнається, що в мене стосунки з хлопцем з цієї фірми, мене ж одразу звільнять. Бачу, ти дійсно сильно закохана. Так. Я з самого початку знала, що це погана ідея, але ж закохалася. Та й Антон мене любить. То виходь за нього. Він же тобі пропонував. Пропонував. Але я роботу свою люблю. І Антона теж люблю. Я не проти заміжжя, та трішки згодом. У мене зараз важливий проєкт, великий тендер скоро. Хочу себе зарекомендувати, щоб було куди після декрету повернутися. То ти заміж чи роботу хочеш? А я і заміж, і щоб роботу не втратити. Це я багато хочу. А чому про головніше не говориш? Що тебе налякало? Це ви про видіння? Антон, коли пропозицію мені робив, я його відображення в дзеркалі не побачила. Це поганий знак. Дай мені дзеркальце, яке ти у сумці носиш. Ось, візьміть. Це попередження. Обман біля тебе бачу. І труднощі тебе чекають. І що ж мені робити? Весь наступний тиждень маєш після 9-ї вечора на вулицю не виходити. Тільки вранці, після того, як темрява розсіється. Світлана продовжила зустрічатися з Антоном і намагалася повертатись додому вчасно. Того дня хлопець запросив її у кіно, і дівчина не помітила, як швидко сплинув час. Я фентезі дуже люблю. Просто я не помічаю, як час летить. В цьому ми з тобою схожі. Ой, вже майже 9-та. Поїхали швидше? А тут що, мама буде сварити? Давай, може, краще з тобою десь повечеряємо? О, здається, непогане місце. А, ходімо. Та може додому? То куди ти весь час поспішаєш? Давай я краще сама вечерю приготую. Я купила твою улюблену рибку. Ну, готуєш ти дійсно неперевершено. Але спершу поцілунок. Поцілунок. Святка? А я думала, мені здалося. Христина? О, Антон, це ви? Яка несподіванка. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, я піду, я на зустріч запізнюся. Гарного вечора. Побачимо.
Світлана дуже переживала, що її колега Христина побачила їх разом з Антоном. І через це у неї можуть бути проблеми на роботі. Давай колись. У вас все серйозно чи як? Я тебе прошу тільки. Ти що думаєш, я зовсім ку-ку? Я нікому не розкажу, подруга я чи де. Слухай, ну виглядаєте ви з ним щасливими. Давно разом? Ще з того вечора. Пам'ятаєш, як ми з тобою з ним на конференції познайомились? А, ми ще потім на фуршеті разом були, так? Він ще всім свої візитівки пропонував і в нас попросив. А потім, коли дізнався, що ми з конкуруючої фірми, швидко збрився. Ага. А потім він мені передзвонив, і з того вечора ми разом. Ну ти даєш. Партизанка. Він вже мені пропозицію зробив. То виходь. Я б на твоєму місці ні секунди не сумнівалася. Юрист, заробляє гарно, ще такий красунчик. Я не знаю. Ой, Світка. Знала б ти, як мені ця робота набридла. Я одразу погоджусь, коли мені зроблять пропозицію. Добре, що вже п'ятниця, так додому хочеться. Так. Генеральний. Так, Дмитро Іванович? Так. Так, звичайно. Так. Світлана також тут. Угу. Так, звичайно, зробимо. Дякую і вам гарного вечора. Що сталося? Генеральний сказав, що в понеділок тендер. І ми з тобою маємо підготувати всі документи. Сьогодні. Так вже ж майже шоста. Угу. Я прошу, наче знущається. Я так розумію, вибору у нас немає. Піду, приготую каву, бо нам тут надовго. Дівчата закінчили роботу майже опівночі. До речі, Світ, а оті вітаміни, що ми з тобою замовляли, вони ще не прийшли? Блін, забула. Вони в мене вдома, я тобі в понеділок принесу. Добре. Невже я закінчила? Я очам не вірю. Ой. Я теж. Світ, ура, ми це зробили. Угу. Тримай. Я викликаю таксі, ти їдеш? Світлана пам'ятала слова бабусі і не хотіла виходити на вулицю після 9:00. Вона вирішила залишитися у офісі до світанку. Ти знаєш, я, мабуть, тут лишуся. Подрімаю на диванчику, а зранку вже поїду. Сил немає. Та ну ти що, Світ, тобі треба нормально відпочити вдома. Давай разом на таксі поїдемо. Та ні. Я засну прямо тут, піду помию чашки. А зранку вже поїду, сил немає. Ну нічого, я про тебе подбаю. Світлана довго не могла заснути. Раптом вона почула дивні звуки за дверима. Хто тут? Привіт, це я. Ти старів. Ти не хвилюйся. Все добре. Охоронець вийшов покурити, я непомітно прослизнув. Що ти тут робиш? Це я в тебе хотів запитати. Ну, ти вигадала, де відпочивати. А як ти дізнався, що я тут? А, це подруга твоя, турботлива. Все, поїхали. Але на вулиці ще темно. Темряви боїшся? Та ні, просто... Поїхали. Ну, вже майже ранок. Зачекай, я піду хоч вимиюся. Добре. Антон привіз Світлану додому майже під ранок. Наступного дня вони прокинулися пізно. Був вихідний, і молоді люди нікуди не поспішали. Але взагалі, ти знаєш, я б дуже б не хотів, щоб моя дружина ночами сиділа в офісі. А я ще не твоя дружина. Ну, а коли ми це виправимо? От виграємо тендер, тоді поговоримо.
Ну, добре. Тоді я в душ. Добрий ранок, Соня. Ти чого трубку не береш? На беззвучці, мабуть. Ти дзвонила? 7 разів. Я їхала повз, дай, думаю, заскочу за вітамінами, бо я ж до понеділка постарішаю. Зараз проходь. А він в тебе що, ще й спортсмен? Так, це форма Антона для спортзалу. Зачекай хвилину, я принесу твої вітаміни. Добре, що ти Антону подзвонила. Я хоч виспалась нормально. Ось, тримай. Дякую. І знаєш що? Закінчуй вже залишатися в офісі на ніч. Себе треба берегти, любити, спати солоденько, вітамінки приймати. Добре? Все. Не буду вам заважати. Па-па. До понеділка. В понеділок, прийшовши на роботу, Світлана була дуже здивована, побачивши у себе в кабінеті начальника Служби безпеки. А що сталося? О, а ми якраз на вас чекаємо. Світлано, ваші колеги кажуть, що в п'ятницю ви лишилися ночувати в офісі. Що стало причиною? Так, лишилися. А в чому проблема? Зникли документи, які ви готували до тендеру разом з Христиною Власенко. Та я вам кажу, що ми тут ні до чого. Усі звіти лежали на столі в папці. Лежали, а тепер не лежать. А це означає, що хтось їх звідти взяв. Ну, і до чого тут ми? По-перше, це ваш кабінет, а по-друге, я просто питаю. Можливо, в ту ніч ви бачили щось або когось підозрілого? Ні, я нічого не бачила. Добре, перевіримо по камерах. Світлана згадала слова бабусі про обман і негаразди. Вона не хотіла вірити, що Антон взяв важливі документи, але тільки він був у них в офісі тієї ночі. Що? Що таке сталося, що не могло почекати до вечора? Це ти взяв папку з документами. Яку ще папку? Пам'ятаєш, ти заїжджав за мною в п'ятницю, я виходила з кабінету, ти залишався один в офісі. Так, ти можеш пояснити, що сталося? Документи, які ми готували для тендеру, зникли. І ти думаєш, я їх взяв? Це не так. Дурненька, ти що? Я тебе люблю і ніколи б тебе не підставив. Ну як ти могла таке подумати? Вибач мені. Світлана повернулася на роботу, переконана, що Антон ні в чому не винен. Хто ця людина? І що вона робила у вашому кабінеті вночі? Це мій хлопець. А мені ви казали, нікого не бачили. Забрехали? Він приїхав, щоб забрати мене додому. А що? А що? А що? І вона ще питає. Тепер ясно, як звіти потрапили до наших конкурентів. Сенсі. Людину з роздруківок ідентифікували. Це юристський сервіс. Через ваші шури-мури ми програли великий тендер. Ви самі напишете заяву на звільнення? Чи мені це зробити по статті? Світлана була шокована. Вона до останнього не хотіла вірити, що її коханий вкрав документи і злив їх конкурентам. Але сумніви не давали їй спокою. Ні, цього не може бути. А чого це ти двері не зачиняєш? Як ти міг? Як я міг що? Ти сказав, що не маєш ніякого відношення до цього, а сам... Це папка, в якій лежали усі документи.
по тендеру. Які документи? Ті, що ти відніс у свою фірму. Ти що, познайомився зі мною, щоб вкрасти документи? Так, ти розумієш, в чому ти мене звинувачуєш? По-твоєму, я покидьок, який підставив свою дівчину? Тоді як ця бабка тут опинилась? Та я гадки не маю, я вперше в житті її бачу. Так, гарно ж ти про мене думки. Не очікував. Мабуть, мені краще піти, так? Світлана була геть розчавлена. Вона не знала, що їй робити. І наступного дня приїхала до бабусі. Він мене підставив. Вкрав важливі документи. Наша фірма програла тендер. Мене звільнили. От казала я тобі, в темряві після 9-ї на вулиці не бувати. А ти не послухала. Через це все і сталося. Дай мені папку. Так, тут були ті папери, через які тебе звільнили. Так це Антон все ж таки зробив. Так не хотіла в це вірити. Дай мені його фотографію. Ага, в телефоні. Ось. Антон твій? Жодного разу не торкнувся цієї папки. Як не торкався? А от так. А тебе він любить. І дуже ображений, що ти в його коханні засумнівалась. Бачу, що спете ви на чорній постільній білизні, так? Так, це зараз модно. А що? А то, що не можна неодруженій парі на чорному спати. Бо хтось третій в їхні стосунки влізе. І щастя вам не буде. Катю, принеси їй води заговореної. Так мені треба замінити білизну і все налагодиться. Ні. Прикмета вже почала діяти. І так просто її впливу. Не позбутися. Проведеш обряд, як я навчу. Тоді все налагодиться. Ось візьміть. Добре, дякую. Світлана одразу приїхала додому та виконала обряд, якому її навчила бабуся. Це те мене чистим стане, кохання моє, як та сіль, не розтане. Провівши обряд, Світлана поїхала до Антона. Вона сподівалася, що хлопець пробачить її, і вони помиряться. Чекай, я зараз. Антоне. Антон, ти де? Я тут вино розлила. Тебе хтось є? Світ, я... Швидко ти мені заміну знайшов. Молодець. Світ, та це не... Світ, ти чекай! Світлана була у розпачі. Всю ніч вона не знаходила собі місця і ранком знову приїхала до бабусі. Я все зробила, як ви сказали. А він іншу знайшов. Не подіяв ваш обряд. Ні роботи, ні Антона. Дай мені мотанку. Обряд подіяв. І щасливою ти будеш. А про роботу не переживай. Не до роботи тобі скоро буде. Що ви маєте на увазі? Не одна ти вже. Мамою скоро станеш. Мамою? Я вагітна? А як я тепер одна з дитиною і без роботи? Не плач, дитино. Сама ти не залишишся. Прямо зараз їдь на роботу до Антона. Там твої очі на все і відкриються. Дякую. Коли Світлана приїхала до офісу Антона, несподівано побачила там те, чого ніяк не очікувала.
Її подруга Христина виходила з фірми конкурентів. Христя, куди так поспішаєш? Світка, а ти тут що робиш? Роботу нову шукаєш? Та ні. Думаю, це тобі скоро доведеться нову шукати, коли генеральний дізнається, що це ти злила ті документи. Здогадалась? Так, і мені за це дуже добре заплатили. Так це ти їх взяла, а потім порожню папку підклала в Антонову сумку? Гріх було не скористатись таким моментом, правда? Навіщо? Ну як це навіщо? Вбила одразу двох зайців. Антон мені сподобався ще тоді на конференції, я хотіла вас розлучити. І все так гарно склалося, от краще не придумаєш. Я не здогадувалася, що ти така підла. До речі, я йому теж подобаюсь. Того дня в його квартирі була я, Свята. Ти була з ним? Так. І можеш не сумніватися. І ще трошечки, і він буде моїм. Ти з висновками не поспішай. Антон? А я думаю, чого ти до мене до квартири прийшла з вином? Що якусь муть несла про якусь важливу справу? Ну, тепер ясно. Знаєте що? Розбирайтесь тут самі. Свят, стривай, мені треба з тобою поговорити. Що ще я повинна почути? Ти повинна почути те, що я тебе люблю. Що я ніколи не зраджу тобі. І ніколи б тебе не підставив. Чуєш? Я знаю. Вже знаю. Припить, що я так подумала. Світ, а ти що, стиль змінила? Перше бачу в тебе таку світлу білизну. Так. Виявляється, неодруженим не можна спати на темному. Ну так в чому проблема? Давай нарешті одружимось. Я маю тобі дещо сказати. О. Наступні 9 місяців у мене буде дуже важливий проєкт. Свят, ти що, вагітна? А ти що, не рада? Свята, ти що, я дуже щасливий. Свята. Світлана та Антон невдовзі одружилися. І у них народився син. Христину звільнили, коли спіймали за черговим зливом інформації конкурентам. Бабуся ж нагадує, якщо ви не одружені, не спіть на чорній постільній білизні, бо хтось третій може втрутитися у ваші стосунки і щастя вам не буде. Є все-таки в цьому житті речі, які ніколи не змінюються. Наприклад, Андрій і його папери. Але почекай. Він мені не вечерю, не тільки документи. А й бутерброд приготував. А я ж не встиг поїсти. Отже, звик, як мед, так і ложкою. Давай, пригощайся. Іду й до замовника. Він вже кілька разів дзвонив. Душевна ти людина, Андрій. Хай тобі щастя привалить за твою доброту. Йди вже, вдячний ти мій. І діточок. Діточок побільше. Дід. Ти ж помер. Андрій завжди вважав себе щасливчиком.
Після інституту він першим із друзів відкрив власний бізнес. Згодом чоловік одружився на коханій жінці і сподівався, що скоро у них народиться дитина. Однак за 6 років шлюбу цього так і не сталося. А останнім часом Андрій почав помічати, що дружина від нього віддаляється. До того ж, видіння померлого діда не на жарт налякало чоловіка. Тому він вирішив звернутися по допомогу до бабусі. Катю, принеси, будь ласка, миску з водою. Так от, я дуже хвилююсь, що саме через відсутність діточок моя Ганна віддаляється від мене. Я добре заробляю, забезпечую родину, а вона все одно ходить, наче в воду опущена. І кожен з нас якось сам по собі. Ось, бабусю. Думай про своє питання. Візьми трави, потри в руках і кинь у воду. Бачу, що дружина твоя поки що з тобою. Але можеш ти її втратити. Як це втратити? Так само, як гроші втрачаєш. Одна рука і гроші твої краде, і дружину вкрасти хоче. Я не знаю, що саме ви там бачите, але ніхто у мене гроші не краде. У мене всього 2 співробітники. Один з них – мій близький друг. Ми ще з інституту разом. А інший – це молодий хлопчина, якому, по суті, я відкрив дорогу в життя. Вони просто не можуть у мене гроші красти. Та й навіщо? Працюючи на мене, вони зароблять набагато більше. Не віриш мені? То прислухайся до діда свого, який до тебе приходить. А ви звідки знаєте? Так, він мені привидився, але я не знаю, до чого. Не просто так дід твій покійний тобі являється. Він хоче застерегти тебе від лиха. Від якого? Поки не бачу. Але біда йде від людини, яка тебе обкрадає. Ну, тоді скажіть хоч хто це. Мені потрібна річ, яку тримав у руках той, хто тобі шкодить. Подумай, хто це може бути. Як принесеш, тоді зможу сказати тобі більше. Добре. Дякую. Слова бабусі збентежили Андрія. Він не міг повірити, що хтось із співробітників його обкрадає. Тож наступного дня вирішив уважно перевірити усі документи ще раз. Після декількох годин роботи Андрій таки знайшов нестачу, яка не могла з'явитися через звичайні прорахунки. Тому він зрозумів, що слова бабусі про крадіжки – правда. Розлючений чоловік вирішив поїхати додому, аби спокійно все обміркувати. Так, Світ, привіт. Привіт. Я тут трохи захворіла. Вже кілька днів із температурою. От вирішила запитати у Ганни номер вашого сімейного лікаря. Ви якось сказали, що його можна викликати додому? Так, можна. Зараз контакти тобі скину. А чого ти сама в неї не спитала? Та не можу до неї додзвонитися. Телефон поза зоною вже кілька годин. Тому і набрала тебе. Дякую. Чекаю номер. Па-па. Па-па. О, привіт. Не знала, що ти вже вдома.
Слухай, я і забув, як тобі пасує сукня. І де це моя кохана дружина така гарна ходила? І сережок цих я раніше не бачив. А звідки вони? Та ми тут зі Святкою по магазинах прогулялись. А сережки то ми з неї купили, а Світік... Досить! Тобі подобається з мене дурня клеїти? 6 років разом. А я й не знав, що ти вмієш так майстерно і спокійно брехати. Андрюш, а що сталося? Ми зі Світкою прогулялись. А, так. Забув сказати, Світка телефонувала. Просила номер лікаря. Вона хворіє. Вже декілька днів встати не може. Провідала подругу. Після сварки з Ганною Андрій вирішив певний час пожити на роботі. Чоловік хотів в усьому розібратися, адже він не міг прийняти той факт, що хтось з його колег, яких він вважав ледь не найкращими друзями, не лише краде у нього гроші, а й має стосунки із його дружиною. Ці документи потрібно було підписати саме сьогодні? А ні, просто хочу закрити відомості сьогодні, щоб на завтра не залишати. В тебе, до речі, є ручка, бо моя щось не пише. Так. Дякую. Ти міг би мені залишити ручку, бо ще хочу попрацювати. Так, тримай. Ну що, тоді до завтра. Давай. Ох, Андрюх. І не сидиться тобі вдома у вихідний. Ну добре, що там підписати треба? І не говори, не сидиться. А в мене ще купа справ до завтрашнього робочого дня. Так що я побіг. Ти міг би мені ручку залишити, а то моя не пише. А на здоров'я. Дякую. Ой. Давай. Привіт. І довго ти вдома ночувати не будеш? І чого прийшла? Чоловіка свого побачити хотіла. Дивно. Ще вчора він тебе не цікавив. А ти сам у всьому винний. Тебе завжди немає на мене часу. Одна тільки робота, 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Ти навіть поговорити зі мною нормально не можеш. Навіть квіточку купити в тебе немає часу. А в нього є? Тільки ж я дура була весь цей час. Я думала, у нас може бути сім'я. Поява померлого діда налякала чоловіка, і він вирішив, не відкладаючи, поїхати до бабусі. Катю, принеси свіжого хліба. Ну, чого сидиш, мовчиш? Бачу, про дитину хочеш спитати. А звідки ви? Ось бабусю. Розламай хліб 2 руками. Ось вона, причина твоїх проблем. Навіщо ти постійно це робиш? Не можна крихти хліба зі столу рукою змітати. Є така прикмета. Це може призвести до сварок в родині і втрати грошей. Я і не помічаю, як я це роблю. Але про дитину дійсно хотів запитати. Не бачу я у тебе дитини.
Так я і знав. Нагуляла і хотіла мені підсунути. Тому, мабуть, дід мені і являвся. Бачиш? Хліб свіжий. А ця половинка цвіла. Це означає, що на тебе чекає смертельна втрата. І про це дід і намагався тебе попередити. Здається, мені втрачати вже нічого. Та й нікого. Добре. Геть забув. Можете хоча б сказати, хто з них винен? Ось він. Пашка? Оце поворот. Після візиту до бабусі Андрій одразу поїхав додому, щоб серйозно поговорити з дружиною. Привіт. Ти вже повернувся? Так, я повернувся. А ти йди збирайся. Куди? Збирай свої речі. Ти переїжджаєш до Пащі. Андрію... Все досить. Я перед тобою ні в чому не винний. Я навіть в думках тобі не зраджував. Чому я мушу ночувати на роботі? А ти живеш як хочеш і з ким хочеш. Андрію! Ганна! Ганусь! Ганусю! Алло! Швидка? З того часу, як Ганну забрала швидка, минуло 2 доби. Андрій не виходив із дому навіть на роботу. Чоловік почувався винним у тому, що сталося, але при тому злився на дружину. Він не міг змусити себе навіть зателефонувати в лікарню та запитати про самопочуття Ганни та дитини. Візьми, бо вони тепер твої по праву. Чого ти хочеш від мене? Не приходь до мене, дістало! Ой, досить вже сюди ходити, не потрібні мені твої квіти! А як ти можеш спокійно спати, коли там Ганна помирає? То йди до неї! Ти взагалі ідіот! По-перше, вона мені дружина тепер лише умовно. А по-друге, вона для мене померла ще 2 дні тому, як і ти, друже. Я тобі так довіряв, а ти гроші у мене почав красти. А ти думаєш, за ті копійки, які ти мені платиш, я міг підкорити таку жінку? Ну так, я заліз з касу, але хіба це так важливо? У тебе жінка помирає! Вона вагітна від тебе! Тепер це ваша справа! Якби це була правда. Але вона не вагітна. У неї пухлина. І вона помирає. Не загуби! А хочеш правду? Між нами ніколи нічого не було. Вона тебе любить. А їй зроду не потрібен був. Андрій був шокований новиною. Він все ще кохав свою дружину і дуже злякався за її життя. Чоловік подзвонив лікарю і дізнався, що у Гани дійсно пухлина, через яку тест показав хибну вагітність.
Тепер, здається, я взагалі заплутався. Дружина-зрадниця виявляється не зрадниця. Вона не вагітна. Лікар каже, що вона помирає, а я нічого не можу зробити. Я ж тебе попереджала про небезпеку. І дід твій покійний приходив, а ти нікого слухати не хотів. У тебе є фотографія твоєї дружини? Так, звичайно. Візьміть. Бачу приворот. Це що, виходить, що Паша її приворожив? Ні. Не він її, а вона його. Через це зараз і страждає. Я вже нічого не розумію. Невже вона його так сильно любить, що зробила приворот на нього? Ні. Приворот твоя дружина на тебе зробила. Адже кохає до нестями. Проте думає, що втрачає тебе і твою увагу. Ось і зробила приворот на їжу. Так а Пашка тут до чого? А ти ту їжу своїми руками йому віддав. От приворот і спрацював на нього. А тепер вона розплачується своїм здоров'ям. Бо привороти ніколи нічого доброго не несуть. Тобто, виходить, вона мене кохає, помирає, а я нічого не можу зробити? Має ж бути якийсь вихід. Перш за все, необхідно зняти приворот з Павла. Зрозумів. Катю, принеси мені заговір на зняття привороту. І трав'яний збір, який ми на молодик робили. Слухай мене уважно. Я зараз навчу тебе, що робити. Але приворот може зняти тільки сам Павло. Добре, зрозумів. Ось, бабуся. Дай йому. Дякую. А Ганна від цього одужає? Цей трав'яний збір заговорений. Будеш поїти свою Ганну ним щодня. І не хвилюйся. Одужає твоя Ганна. І дитинка у вас буде. Навіть не одна. Якщо зробиш так, як я скажу. Андрій розумів, що не можна втрачати ані хвилини. Він був рішуче налаштований врятувати дружину. Тому одразу поїхав до Павла. Паш, вислухай мене. Я прийшов не сваритися. Я знаю, ти не винен у тому, що нещодавно сталося. Якщо так поміркувати, винен я сам. Мені допомога твоя потрібна. Інакше Ганну не врятувати. Рятувати Ганну? Щоб ви надалі могли щасливо разом жити? А мені що до цього? Бо ти її кохаєш. І що це значить? Ганна робила приворот. На мене? На мене. Але їжа, через яку він має подіяти, з'їв ти. Чи мені ти можна? Я розумію, це звучить дико. Але послухай, ми повинні якось її врятувати. І тебе також. Ну добре. Що маю робити? Давай до тебе зайдемо. Що далі? Набираєш воду, читаєш заговір, вмиваєшся, воду виливаєш. Я не власність іншої людини Ганни. Не дивитимусь більше на неї та не бачитиму її. Як за водою піде, так до мене й не повернеться. Задоволений? Дякую. Тепер пішов геть звідси. Я вас обох бачити не хочу. Ти знаєш, я тебе теж більше бачити не хочу. Приворот приворотом, а крадіжку я тобі ніколи не пробачу. Тебе звільнено.
Після проведення ритуалу минув тиждень. Ганна почала одужувати, і Андрій забрав її додому. Він вибачився перед дружиною за те, що не приділяв їй достатньо уваги. Пообіцяв робити все, аби Ганна ніколи більше не сумнівалася в його почуттях. Я так за тобою скучу. Ганусю. Вже за 2 місяці Ганна остаточно вилікувалась та завагітніла. В подружжя народилася дівчинка, яку вони назвали Любов'ю, на честь бабусі. Андрій звільнив Павла з роботи, і з тих пір вони з Ганною більше його не бачили. Дід також відтоді до Андрія не приходив. Бабуся каже, що не варто витирати стіл руками. Це може призвести до сварок у сім'ї та втрати грошей. Це ж таки неймовірні роботи в тебе, Маріш. Дякую. Забавна лялька. Дончина творчість. Це вона очки приклеїла. Давай на стіл поставлю. Мамо, ти мене більше не любиш. Ти чув? Ні, що я мовчати. Ай! Ай! Марина заробляла на життя тим, що виготовляла та продавала сувеніри. На одній із виставок народного мистецтва вона познайомилася із Олександром. Їхній роман бурхливо розгортався, і Марина була готова до серйозних стосунків. Єдине, що хвилювало жінку, чи зможе Олександр знайти спільну мову з її 10-річною донечкою, яку вона виховувала сама. За відповіддю Марина звернулася до бабусі. Баблю, я багато років самотня, живу вдвох з донькою. А це чоловік у мене з'явився, і я дуже переживаю, чи прийме його Надійка. Бачу, ти також мотанки робиш. Покажи мені ту, яка в тебе з собою. Ось. Донька просила принести в школу, у них там буде виставка художніх робіт. Не можна було мотанці очі робити. Через них в ляльку може злий дух заселитися, який біду принесе. Погана це прикмета. Та я знаю, що не можна. Але це донька приклеїла, але я не знала, що все так серйозно. Відклей негайно. Скажи, не дивися на мене очима зла. До вогню вогонь, до золи зола. І кинь очі до миски з вугіллям. А ляльку переді мною на стіл поклади. Не дивися на мене очима зла, до вогню вогонь, до золи зола. Ніколи не роби так більше. І доньці не дозволяй. Мотанки – це обрядова річ. І не можна їх аби як робити. Добре, не буду. Але я, знаєте, що хотіла запитати? Я почала чути дончин голос. Ніби вона говорить, що я її не люблю. То знак тобі, що ти віддаляєшся від доньки, а вона ображається на тебе. Та я й так усе заради неї роблю. Я чоловіка зустріла і хвилююся, як воно далі буде, чи порозуміються вони. Дай мені фотографію того чоловіка. Ось, ми не так давно з ним познайомились, але таке враження, що все життя один одного знає. Бачу, що чоловік цей справді твоя доля. Але турбуєшся ти не дарма. На ваші стосунки попереду і справді чекають випробування. А що ж робити? Тобі треба зміцнити стосунки з донькою. Почати з нею щось робити разом.
щоб вона відчула твою підтримку. Вона завжди проситься мені допомагати, коли я мотанки роблю. Але ж у мене все немає часу їй пояснювати. Не відкладай. Це дуже важливо, коли мати і донька можуть разом щось майструвати. Головне правило не порушуй, щоб твої мотанки добро людям несли. Добре. І тоді я можу не боятися за їхні стосунки з Сашею? Якщо донька буде впевнена в твоїй любові, то нічого не завадить тобі бути щасливою. Марина була впевнена, що виконати пораду бабусі буде нескладно. Вона вирішила обговорити це із кращою подругою та хрещеною доньки Оленою. Уявляєш, баба Люба так і сказала, що він моя доля. Тоді, може, досить його від мене ховати? Коли ти нас познайомиш? Та я не ховаю, Лен, чесно. Просто якось не складається. Добре я. А Наді, ти коли розповіси, що закохалася? Третій місяць пішов, куди далі тягти? А я все чула. Ой, доню, а ми не помітили, що ти тут. Ти ж в будинку була. Ах ти, моє мишеня, а ну йди до хрещини обійматися. Мам, а ти що, правда, закохалася? Правда. Його звати Олександр і... А ти казала, що нам ніхто більше не потрібен. Донечка, я впевнена, що він тобі обов'язково сподобається. А ще я сьогодні була в Ясновидиці, і вона навчила мене робити справжні магічні мотанки. А наші хіба не справжні? Ну, наші без магії. Але разом з тобою ми тепер зможемо робити такі мотанки, які нестимуть людям добро. Хочеш? Хочу. Чудово. Тоді домовляємося. Ми з тобою вибираємо цілий вечір, який ми присвятимо справжній магії. Останнім часом Марина почувалася винною перед Надійкою. Їй доводилося багато працювати, щоб утримувати сім'ю, а з появою у житті Олександра вільного часу майже не залишилося. Жінка буквально розривалася між чоловіком та донькою. Нарешті настав четвер, день, який за правилами якнайкраще підходив для створення справжньої мотанки. І залишилось підібрати нитки та стрічки. Може, ось ці? Прекрасно. Те, що треба. Тільки очі, мотанка, більше ніколи не малюй. Вони біду несуть. Через них у ляльку може злий дух увійти. І навіть господаря зі світу зжити. Правда? Нічого тобі боятись. Я тобі обіцяю, що ця мотанка буде дуже доброю і оберігатиме нас з тобою. Привіт. Зачекай, я зараз. Ти сьогодні весь день не дзвонив. Привіт. Та отруївся так, що довелося швидко викликати. Добре, що хоч до лікарні не забрали, але почуваюся геть погано. Лежу, мрію, щоб ти була поруч. Я зараз приїду до тебе. Зачекай, добре? Надюш, дядя Саші дуже зле, він отруївся. Я маю поїхати до нього. Але, мамо, якщо сьогодні мотанку не зробити, доведеться цілий тиждень чекати. Сонечко, ну лялька ж не може бути важливіша за живу людину. А що? Одна людина за іншу, значить, важливіша? Давай так. Я зараз поїду, провідаю дядю Сашу, а ввечері повернуся, і ми з тобою все доробимо. Добре? Добре. Але раз так, він мені не подобається.
Марина домовилася з Оленою, що та пригляне за донькою і поїхала до Олександра. Додому жінка повернулася після опівночі, коли Надійка вже спала. Мала півночі світло не вимикала, так чекала тебе. Та я розумію, як вона образилась. Але Саші було дуже погано. Ну, не могла ж його самого залишити там. Мені Саша запропонував переїхати до нього з малою. Круто! Я думаю, одразу і переїжджайте. Ну, тобі що ясновідиця сказала? Що він твоя доля. Ну, чого зволікати? Надюш, пробач мене, будь ласка. Я чесно збиралася приїхати ввечері, але дяді Саші було дуже погано. Мені теж було погано. Котик, ну, пробач мене, будь ласка. Давай миритись, іди до мене. Не хочу я з тобою миритися. І дядю Сашу твого я ненавиджу. Якщо ти вийдеш за нього заміж, я тебе ніколи не пробачу. Ясно? Після сварки із Надійкою Марина не знала, як бути. З одного боку, вона вважала, що переїзд – найкращий варіант для них обох. Їй не довелося б розриватися між чоловіком та донькою. З іншого боку, жінка боялася геть зіпсувати стосунки з Надійкою, якщо наполягатиме на переїзді. Вона поїхала до бабусі, щоб та підказала, як краще вчинити. Бачу, не послухала ти мене. Вибрала чоловіка замість доньки. От і маєш результат. Поки стосунки з Надією не налагодиш, не буде тобі щастя. Маєш виконати обіцянку, яку дитині дала. Це ви про мотанку? Коли ми її зробимо, Саша і Надійка нарешті подружаться? Подивіться, будь ласка, я ось його сорочку привезла. Читала, що треба якусь особисту річ. Бачу, над твоїм коханим біда нависла. Як будете наступного четверга з донькою робити мотанку, розпитай у неї, що вона робила того вечора, коли ти з Олександром була. Щось тоді трапилося і тепер впливає на нього. А от що саме, поки не можу побачити. Добре, але що такого страшного могло трапитись? Візьми цю червону нитку, обмотати її навколо мотанки. Надійка має власноруч. А ти в цей момент скажи, доню моя, розкажи все, як є, квітко моя, щастя моє. Тоді Надія тобі свій секрет і відкриє. Добре, дякую. Але не поспішай. Мотанку ви маєте зробити з рукава цієї сорочки. Тоді ця лялька стане справжнім оберегом для Олександра. Але працювати маєте, не перериваючись. Так, я знаю. І головне. Треба віддати ляльку Олександру на наступний день, після того, як зробите. Бережи його від чужих очей, які хочуть забрати його душу. А з переїздом поки не поспішай. Марина була дуже схвильована словами бабусі, тож коли Олександр запропонував зустрітися на вихідних, жінка спершу відмовилася. Та чоловік умовив її піти на прогулянку втрьох разом з Надійкою. Він запевнив, що зможе налагодити контакт із дитиною. Ну що, познайомимося. Мене звати Олександр. Якщо хочеш, можеш звати мене дядя Саша. Надя. Я дуже-дуже радий, що ти погодилась. Я кохаю твою маму і я дуже хочу бути з нею. А ти не переживай, коли ви до мене переїдете, у тебе буде все найкраще. І навіть своя власна ігрова кімната. Ну що, мир? Давай. Ніякого миру не буде. Якщо тобі вдалося купити мою маму, то знай, я не продаюсь. Марина була шокована витівкою доньки. Вони з Олександром намагалися наздогнати дівчинку, але та швидко втекла. Декілька годин вони шукали її в парку, і Марина вже збиралася звертатися до поліції, коли їй зателефонувала Олена і сказала, що раптово зустріла Надійку біля будинку. Надюш, ну як ти так могла? Саша? Лена? Ви що, знайомі? Не повіриш, в одному класі вчилися. Якийсь час навіть за однією партою сиділи. То, може, за таку зустріч і по Морозову?
Та ні, дякую. Ми з Надюшою додому підемо. Скажи, будь ласка, можна так робити? Уявляєш, як я хвилювалася. Стосунки Марини з донькою щонедень погіршувалися. Жінка почувалася геть нещасною і потребувала поради, тому запросила у гості подругу. Ну, може, хоч ти з Надькою поговориш? Ну, мене вона зовсім не слухається. Ну, звісно, поговорю. Не хвилюйся. Вибач, мені зараз незручно говорити, я тобі передзвоню. Ліна, тобі що, Саша дзвонив? Чому ти не відповіла? Я тобі що, заважаю? Та ні. Просто я йому обіцяла знайти номер класного масажиста, а ще не встигла. Спитаю у дівчат в салоні і сама йому подзвоню. Марина згадала, що колись Олена зізналася подрузі, що у школі Олександр їй дуже подобався. І тепер жінка відчувала ревнощі, але швидко відігнала від себе погані думки. Олена, як і обіцяла, поговорила з Надійкою. Хрещена знайшла правильні слова, за допомогою яких їй вдалося примирити матір із донькою. Надійка навіть не була проти того, щоб Олександр заходив до них у гості. А вже наступного четверга Марина з донькою зібралися знову разом робити мотанку. Алло, привіт. Привіт, Люба. Дзвоню попередити, що з вихідними все відміняється. Що трапилось? Та, здається, вірус підхопив, але все в нормі. Рятувати мене не треба, будь вдома. Я ще за попередній твій візит почуваю себе трохи винним. Не кажи дурниць, перестань. Лягай у ліжко і сподіваюся, на ранок ти будеш уже здоровий. Як би то. Бувай, кохана. Все, бувай. Поклавши трубку, Марина зрозуміла, що Надійка вже закінчила намотувати нитку. Жінка, хоча й запізно, сказала слова, які наказувала бабуся. Але розмова з донькою так і не склалася. Ніяких секретів Надійка матері не відкрила. Наступного ранку Марина відвела Надію до школи та без попередження поїхала до Олександра, бо дуже переживала за його стан і хотіла віддати зроблену мотанку. Привіт, Маріш. А я тут до Сашка у справах заскочила. А він тут геть поганий, весь горить і навіть стати не може. Зараз наче заснув. Лена, та які у вас можуть бути справи? Хоч би не брехала. Заснув. Тобі взагалі не соромно мені таке казати? Ти ж моя краща подруга була. Маріш. Мотанку оберіг ми з малою зробили. Але віддати її Саші я так і не віддала. Я коли Ленку в нього побачила, то взагалі з пересердя забула, за чим приїхала. Бачу, Олена, перед тобою ні в чому не винна. Ну, не знаю. Не впевнена в цьому. І таємницю мені Надійка ніяку не розповіла. Сама винна. Якби ти доньці вчасно потрібні слова сказала, усе було б як слід. Дай мені мотанку. Ось. Бе розплутою. Таємницю дівочу дізнаюся. Кручуся, кручуся, все викручу, всю правду розкажу. Бачу, недобре задумала твоя доня. Олександр твій зараз у небезпеці. Мерщій повертайся додому і з'ясуй у доньки, де вона приховала ту злу річ, яку сама й зробила. Яку злу річ? Хай вона тобі сама про все розкаже. Збережи від злих очей, ворогів. Тримай мотанку. Коли про все дізнаєшся, їдь до Олександра. І мотанку оберіг візьми. А тоді оберіг покладеш під подушку коханому. І знайдеш злу річ.
Спалити ви її маєте разом з донькою. Встигнеш все зробити за 3 дні? Врятуєш йому життя. Приїхавши додому, Марина вирішила одразу поговорити з Надійкою. Я тебе дуже сильно люблю. І дуже хочу, щоб ти була щасливою. Але ж, мамо, хіба ми не були з тобою разом щасливими? Яка ти в мене ще маленька. Були і будемо. Ти для мене найголовніше щастя в житті. Тільки, будь ласка, розкажи мені, якої біди ти накоїла, щоб я могла врятувати дядю Сашу. І я тобі обіцяю, що я з ним розстанусь. Я йому мотанку зробила, очі намалювала і на дно сумки підкинула. Але я ж не думала, що все буде настільки погано. Нічого, моя Люба, нічого. Тепер все буде добре. Марина попросила сусідку наглянути за дитиною, а сама поїхала до Олександра. Олена все ще знаходилася там. Вона була вкрай налякана, адже чоловікові ставало дедалі гірше. А може тут? Давай подивимось. Поїду додому. Баба Люба сказала разом з донькою спалити цю ляльку. Удачі, Мріш. Буду тримати тебе в курсі, як він тут. Слухай, Лен. Скажи мені все ж таки, а які в тебе були справи з Сашком? Ти що, ревнуєш? Марно. Саша хотів до твого дня народження організувати виставку з твоїх робіт, як ти завжди мріяла. А мене попросив допомогти. Шкода, тепер сюрприз не вийде. Тепер вже нічого не вийде. Я доньці пообіцяла, що розстануся з Сашком. Лен, ти мене вибач, будь ласка, що я на тебе несправедливо наїхала. Буває. Більше так не роби. І тримайся, я певна, що все буде добре. Марина повернулася додому і вмовила доньку провести разом із нею обряд. Алло. Алло, Маріш. Все в порядку. Температура спала, спить як дитя. Дякую, Лен. Я рада. Ну, от і все. Ми з тобою молодці. Врятували дяді Саші життя. Тільки як я тепер без нього житиму? Мамо! Я хочу, щоб ти також була щаслива. Якщо ти справді любиш дядю Сашу, я спробую з ним подружитись. Просто ти весь час з ним проводила і зовсім перестала мене любити. Маленька моя, люба моя донечка, ну як же я можу перестати тебе любити? Я тебе люблю більше за всіх. Тепер я це розумію. Вибач мене, мамо. Через якийсь час чоловікові вдалося завоювати симпатію Надійки. Лише після цього він вдруге запропонував Марині переїхати до нього разом із донькою. І дівчата радо погодилися. Незабаром Марина й Олександр одружилися. В якості подарунка до весілля чоловік разом з Оленою таки організував виставку робіт Марини. Бабуся каже, що лялька-мотанка може бути найкращим оберегом для вашої родини. Але ні в якому разі не малюйте мотанці очі, оскільки через них в ляльку може заселитися злий дух, який принесе біду до вашої сім'ї. Обожнюю це місце. Саме тут я вперше познайомився зі своєю коханою. До речі, дякую тобі, друзяко, за це, що запросив тоді Юльку на пікнік. Слухай, для мене це тоді було справжнє фіаско. Дівчина, яка подобалась мені ще зі школи, втюхалась в мого друга. Слухай, друзяко, я думав, що ми це давно вже проїхали, а? Ти ж знаєш, що вона завжди ставилась до тебе як до друга. Тим паче, ну, у нас скоро весілля. Слухай, та окей. Друзі так друзі.
Це теж непогано. Слухай, мені і так вистачає нервів з цим весіллям, бо моя наречена хоче все тільки супер-пупер дороге. Ця дівчина заслуговує цього. Ти ж сам казав, що з тобою вона буде найщасливішою. Пообіцяв? Ну то роби. Давай ще коло. Стій! Стій ти куди, дурепо? Топишся! Ти що здуріла? Тут же омут. Топишся. Андрій, ти де? Ти куди подівся? Ти нормально? Побігли. Нещодавно з Андрієм відбулося дещо неймовірне. На березі улюбленого озера він побачив дівчину, яка, на його думку, намагалася втопитися. Він хотів врятувати незнайомку, але вона таємничо зникла. Після цієї зустрічі дівчина настільки запала йому в серце, що Андрій навіть почав сумніватися, чи потрібно йому одружуватися зі своєю нареченою. Тому хлопець вирішив поїхати до бабусі. Я все не можу забути цю дівчину. Весь час стоїть перед очима. І мене постійно ніби тягне на той берег. Ходжу як притрушений. І шукаю її. А мій друг Макс каже, що її не було. Я не розумію, що відбувається. Твій друг дійсно не бачив ту дівчину. Тільки ти. Але як це можливо? Подмухай на заговорену воду. Я тоді більше зможу побачити. Ти зробив велику помилку, торкнувшись цієї дівчини. І попав під чари русалки. Що? Якої русалки? Це була звичайна дівчина. Мені здалося, що вона втопитись хотіла. На русальному тижні біля будь-якої водойми не можна розмовляти та торкатися дівчини з розпущеною косою. Це може бути русалка, яка шукає свого коханого, щоб затягнути його до себе у потойбіччя. Це маячня якась. Я до вас прийшов, щоб ви дали мені слушну пораду, бо в інтернеті люди написали, що ви їм допомагаєте. А ви мені якісь казочки розповідаєте. Не віриш? Не треба. Але далі все буде ще гірше. Сам побачиш, вона від тебе не відчепиться. Тебе постійно буде тягнути на місце вашої зустрічі і доводити до божевілля і смерті. Ви це серйозно? Маєш знову піти на те озеро. І провести обряд, щоб розірвати зв'язок між вами. Бо далі вона почне впливати на твоє життя, затягувати до себе. Окей, дякую. Я все зрозумів. Часу в тебе дуже мало. І бережи кохану. Бо це єдине, що може врятувати тебе від неминучої біди. Вам краще дослухатися до поради бабусі. Андрій не міг повірити словам бабусі про русалку. Але хлопець вирішив дійсно не втрачати голову і спокійно готуватися до весілля із нареченою. Коротше, прикинь, та бабуся каже «русалка». Уявляєш? Я тобі одразу сказала, чого ти так переймаєшся? Ніякої дівчини не було. І Макс каже, що поруч з тобою нікого не бачив. Я, як майбутній психолог, одразу це зрозуміла. Це ж просто стрес. Ти так думаєш? Ну, звісно, це передвесільний синдром. Почни приймати заспокійливе, добре виспись, і все пройде. Яка ти в мене розумна, а ще красива. Сонце, мені вже час іти. Ну, а може залишись сьогодні? Та ні, мені потрібно виспатись на завтра. О, а ти відвезеш мене вранці на примірку весільної сукні? Та відвезу. А потім зачекаю, і ми ще вип'ємо кави. Ти якийсь напружений. Андрюш, я тут подумала,
Якщо ти не тягнеш наше весілля, я можу замовити все набагато дешевше. Пошукаю сукню в іншому місці. Сонечко, у тебе буде все найкраще. Я тобі обіцяю. Ну, ти прям як Макс. Він теж каже, що я заслуговую на все найкраще. Ну, все. Андрій був упевнений у коханні нареченої, але все одно ревнував її до Максима. Він знав, що хлопець небайдужий до Юлії, хоча дівчина сприймала його лише як друга. Давай я тебе проведу до таксі, а? Розмова з коханою трохи розрадила хлопця, але думки про таємничу незнайомку не йшли йому з голови. Юля, яка ти в мене гарна. Я щасливий. Прокинувшись від страшного сну, в якому русалка намагалася затягнути його у свої тенета, Андрій зрозумів, що проспав, і що він пропустив зустріч із своєю нареченою. Максим подзвонив Андрію і сказав, що він сам відвіз Юлію на примірку, пояснивши дівчині, що у Андрія виникли термінові справи. Через декілька годин хлопець вирішив зустрітися із нареченою, вибачитися та відверто поговорити із нею про майбутнє весілля. Та нічого, Макс мені вже все пояснив. А як сукня, ти щось вибрала? Так, вона просто фантастична. Ти будеш у захваті. Але там така ціна на нього. І завтра треба вже принести аванс. Половину. Але якщо тобі це задорого, я можу пошукати в іншому місці. Кохана, я можу купити тобі плаття за мільйон, за всі гроші світу. Але ж не грошима вимірюється кохання, правда? А моє кохання до тебе назавжди. І якщо ми трішечки перенесемо весілля, це ж не буде означати, що я тебе не кохаю. Просто так склались обставини, розумієш? В сенсі перенесемо. Ми вже не одружуємося? Ні, ти мене неправильно зрозуміла. Я просто хотів... Думаю, правильно зрозуміла. Так і скажи, що не хочеш одружуватися. Юля, кохана! Я ж навіть не договорив! Андрій був дуже засмучений сваркою із нареченою. Хлопець вирішив пройтися, і раптом усвідомив, що знову опинився на березі того самого озера. Андрій? Юля, сонечко, вибач мене, будь ласка. Я не хотів. Я дуже люблю тебе і хочу зробити для тебе якнайкраще. Але ти маєш зрозуміти, я хотів перенести весілля просто для того, щоб зібрати більше грошей. Але якщо для тебе це важливо, то ми можемо розписатися зараз, а відсвяткуємо трошки пізніше. Знаєш, це місце завжди допомагало мені у скрутні часи роздумів. За рік тут нічого не змінилося. Все таке ж гарне, як і в той день. Коли ми вперше зустрілись і покохали один одного з першого погляду. Я тут подумала. Так, це нерозумно робити гучне весілля, коли на нього немає грошей. Просто ти міг сказати про це інакше. Так, вибач. Але я не хочу відкладати. Давай дійсно поки просто розпишемося. Адже головне, що ми разом і нічого нас не розлучить. А ну сі! Андрій! Після невдалого падіння Андрій та Юлія поїхали до лікарні. Там хлопцю сказали, що він ледве уникнув смерті. Це дуже налякало Андрія, адже і на цей раз таємничу дівчину, окрім нього, ніхто не бачив. Це змусило хлопця повірити словам бабусі і поїхати до неї за порадою. Я був неправий, що одразу вам не повірив. Вибачте. Вчора я знову бачив ту русалку,
сильно забився. Лікар сказав, що я міг померти. Тебе врятувала присутність нареченої. Її кохання втримало тебе в цьому світі. Завадило русалці затягнути до себе. Але в це складно повірити. Я завжди думав, що це якісь казачки, русалки, водяники. Стривайте, а той обряд, про який ви казали, щоб відвадити її від мене, його ще можна провести? Вже пізно. Час втрачено. Одразу після зустрічі з русалкою можна було провести досить простий ритуал. Але ж ти нікого не хотів чути. Онучко, принеси захисний амулет. Вибачте, я правда не повірив. Русалки можуть набувати людської подоби лише один раз на рік, протягом русального тижня. За цей час вони мають забрати з собою свого обранця. Ось, бабусю, амулет, як ви просили. Цей оберіг завжди носи при собі. У русалки 3 дні залишилося, щоб забрати тебе до себе. Тримаєшся, вона піде ні з чим. Але русалка зробить усе, щоб розсварити тебе з нареченою і забрати з собою. Останнім часом в мене і так проблеми в стосунках з Юлею. Тепер ще й це. Я тобі казала, тільки її кохання може тебе врятувати. Тож бережи його. І з Юлею не сварись. Дякую вам. Андрій був дуже вдячний бабусі за слушну пораду та підтримку. Він твердо вирішив не піддаватися паніці та жити звичайним життям. В першу чергу він з вечора запросив Макса на традиційну ранкову пробіжку. Макс, слухай, ти щось поза зоною? Тебе все в порядку? Я без тебе побіг. Давай. Ах, ти ж стерво. Ану, стій! Стій, я сказав! Стій, що ти тут робиш, а? Хочеш мене вбити? Відчепися, ненормальний! Хто ти така? Я акторка, мене наняли тебе розіграти! Андрій був вражений почутим. До того ж він зрозумів, що загубив бабусин амулет. Трохи охолонувши, хлопець усвідомив, що цю дівчину міг найняти лише Максим. Адже тільки йому та Юлії він розповідав про свою зустріч із русалкою. Андрій одразу поїхав до друга, щоб дізнатися, навіщо йому була потрібна ця вистава. Макс! Макс! Що відбувається, друже? А що ти хотів? Думав, голову нам заморочиш? Нам? Та я через тебе майже втратив Юлю. Я вже змирився, що ви будете разом. А ти почав морозитись з весіллям. Виправдання вигадувати одне смішніше іншого. Що, здурів? Які виправдання? Такі, які Юлю принижують. Ти кохану дівчину в мене забрав. А сам не можеш дати їй те, на що вона заслуговує. А, так це все був твій шикарний план для того, щоб виставити мене посміховиськом, да? І щоб Юля мене кинула. Ти думаєш, що їй з тобою буде краще, а вона тебе не любить, ясно? Ну, краще вже так, аніж з божевільним, який все списує на русалок. Та пішов ти! Я не божевільний, і я доведу це Юлі, і що русалка справді існує. Андрій був дуже розлючений сваркою із другом і вирішив за будь-яку ціну довести, що він правий. Хлопець повернувся до озера, щоб відшукати амулет. А ще він сподівався зустрітися там із русалкою та здобути докази її існування. Так, що ж його робити, а? Спробуємо без амулету. Так, щоб покликати русалку до себе, станьте обличчям до води, підніміть ліву руку вгору та помахайте, ніби кличте її до себе. Спробуємо. Русалонька, виходь, а? Може, познайомимось, селфі зробимо? А, от ти де! Знову побачивши справжню русалку і туман, який вона напускає, Андрій дуже злякався.
Але він не полишав надії сфотографувати цю істоту. Та в якусь мить хлопець зрозумів, що він більше не може протистояти її чарам. Єдине, що врятувало Андрія від мороку, це бабусин амулет. Коли Андрій отямився, то побачив біля себе якихось людей і налякану Юлію. Дівчина розповіла, що його знайшли перехожі та подумали, що він напився. Вони зателефонували Юлії, адже знайшли поруч його мобільний телефон. Люди, які знайшли тебе, сказали, що ти щось бурмотів, ловив якусь русалку. Ти що, посварився з Максом і дійсно перебрав? Та ні, Юль, я справді її бачив. Все, з мене досить. Якщо з тобою все гаразд, я пішла. Казки слухати не буду. Макс правий. Якщо не хочеш одружуватися, то голову мені не задурюй. Юль, зачекай, в мене є докази. Зараз, тут десь фото. Андрій був розлючений і наляканий водночас. Хлопець зрозумів, що бабуся була права, і на нього дійсно чатує небезпека. От, подивіться. Ви казали, що вона мене може до божевілля довести, і так і є. Я взагалі вже нічого не розумію, чи вона мені привиділась, чи вона справжня була. То була справжня русалка, і я її бачу. А ви теж її бачите? Ні. Але бабуся відчуває те, чого людське око не бачить. Бабуся, чому вона стала русалкою? Дівчина та була засватана, але наречений її зрадив. Вона втопилася перед своїм весіллям. Саме тому обернулася русалкою. Тепер шукає собі нареченого. Але чому я? Як я вже й казала, раз на рік русалка може обернутися людиною і вийти на берег. І якщо її торкнеться хлопець, вона повинна забрати його до себе. Отже, ця русалка обрала саме тебе. А ви казали, що є якийсь обряд, який може допомогти? Бо амулет, який ви мені дали, він розтрощився. А я, чесно кажучи, боюсь. Катю, принеси мені трав'яний збір, що ми біля Чорного озера збирали. Сьогодні останній день русального тижня. До заходу сонця ти повинен встигнути провести спеціальний обряд на березі озера. Добре, встигну. А що робити? Ось ці трави, бабусю. Тут полин, м'ята, чабрець і плавунець. Ці трави заговорені. Візьмеш свій оберіг, одну частинку залишиш себе вдома біля виходу, іншу кинеш у вогонь і скажеш: «Жаром вогню огорни, русалку від мене відведи, до води поверни». Коли русалка дихне дим цього вогнища, зв'язок її зі світом людей розірветься. І будь обережним, бо русалка піде на все, щоб ти не встиг зробити обряд. Дякую вам, я встигну, обов'язково встигну. Дякую, до побачення. Що ти собі дозволяєш? Юля прибігла до мене заплакана, жалілась на тебе. Ти що, бухати почав? Ти зовсім здурів? Відчепись від нас, ми самі розберемось. Ти придурок? Тебе русалки охмиряють? Коли ти вже відчепишся від Юлі? А може я сам буду вирішувати? Андрій ледве стримався, аби не зчинити бійку. Але він пригадав останні слова бабусі, що русалка буде впливати на близьких людей та події. Тобто робити все, аби він не встиг провести обряд. Тому Андрій вирішив відступитися від з'ясування стосунків, щоб не гаяти часу. Раптом хлопець із жахом зрозумів, що переплутав сумки, і заговорені трави залишилися у Максима. І якщо він не встигне провести обряд, то остаточно потрапить під чари русалки. Хлопця охопила паніка. Він зрозумів, що має терміново повернути свою сумку. У мене немає часу, мені потрібно бігти. Я тобі твою сумку принесла. Боже, золотко, де ти її знайшла? До мене прийшов злий Макс, сказав, який ти невіжений, і що я тебе повинна покинути. Ясно, а ти що? Я помітила в нього твою сумку, і тут брілок, який я тобі нещодавно подарувала. Андрій, що відбувається? Кохана, я тобі потім все поясню, але зараз мені потрібно бігти. Зачекай, зачекай. Може, нам і справді варто розійтися. Коханечко моє, золотко моє, я тобі потім все поясню. Але зараз немає часу, мені потрібно дещо зробити, і потім все в нас буде добре, розумієш?
Зараз я маю бігти. Андрій пам'ятав, що має встигнути провести ритуал до заходу сонця. Але у нього все просто валилося із рук, і вогнище ніяк не розгоралося. Нічого, в тебе не вийде, русаленька, я тебе обіграю. Жаром огню огорни, русалоньку від мен. Юля, сонечко, дякую, що ти прийшла. Мені зараз дуже потрібна твоя підтримка. Андрюша! Андрюша! Зрозумівши, що перед ним замість коханої дівчини стоїть русалка, хлопець на мить розгубився. Але він вчасно згадав слова заговору, які разом із димом мали повернути русалку на той світ. Все гаразд. Сонечко. Я не знаю. Я раптом відчула, що маю йти за тобою. Не знаю чому, але такий страх за тебе серце скував. Кохана моя, вибач мене, будь ласка, за все. Я тепер буду тільки з тобою. Тільки з тобою. Андрій та Юлія помирилися. Максим вирішив більше із ними не спілкуватися та поїхав працювати в інше місто. Андрій зібрав гроші і молодята нарешті відсвяткували весілля. Бабуся каже, що не можна на русальному тижні біля озера розмовляти та торкатися дівчини із розпущеною косою. Це може бути русалка, яка шукає свого коханого, щоб затягнути його до себе у подобіччя.